Вітаю вас, шановні студенти! Ви починаєте вивчати курс «Процеси та апарати хімічних виробництв». Цей курс є спеціальною інженерною дисципліною, в якій вивчаються теоретичні та інженерні основи хімічної, харчової та нафтогазопереробної техніки і технології. Систематизуються і розвиваються знання студентів з типових, гідромеханічних, тепломасообмінних та реакційних процесів та обладнань. Саме на основі теоретичних основ законів курсу «Процеси та апарати хімічних виробництв» розробляють і досліджують нові технологічні процеси, створюють методи розрахунку і раціонального конструювання ефективних хімічних машин та апаратів, розробляють нові конструкції хімічного обладнання. Курс «Процеси та апарати хімічних виробництв» базується на фундаментальних наукових працях, монографіях і матеріалах відомих підручників. Він є провідною фаховою навчальною дисципліною, у якій навчаються основні фізико-хімічні закономірності спільних для багатьох виробництв технологічних процесів, методи їх раціонального апаратурно-технологічного оформлення. Ця дисципліна є базовою для інших фахових дисциплін, у яких розглядаються принципи будови та роботи хімічних машин та апаратів, основи технологічних розрахунків і конструювання типової та нестандартної хімічної апаратури, способи монтажа, експлуатації та ремонту хімічного обладнання, основи віртуального моделювання і проєктування хімічної техніки. Вітаю вас, шановні студенти! Дистанційний курс, до вивчення якого ви приступаєте, складається з 4 модулів, які містять 19 лекцій. Кожній темі пропонується як повний варіант теоретичного матеріалу, так і його стислий конспект. Для кращого розуміння навчального матеріалу варто спочатку ознайомитись з повною версією, а для закріплення – користуватись стислим конспектом, де згруповані основні теоретичні положення, які вам необхідно засвоїти як обов'язковий мінімум для підсумкового контролю знань. Для отримання якісних знань вам пропонується одразу ж після опрацювання теоретичного матеріалу виконати всі види запропонованих в дистанційному курсі робіт, а саме скласти тести, розв'язати тренажери та вирішити практичні завдання з розрахунку основних процесів та апаратів хімічних виробництв. Сподіваюсь, що вивчення вами цього дистанційного курсу буде для вас цікавим та корисним. Бажаю вам успіху при вивченні дистанційного курсу. Thank you.